хочуть там повертатися, і не буде. Їх зараз відсунули по тому напрямку десь на 20 кілометрів, тоді вже ми можемо і актувати будинки, відновлювати інфраструктуру тощо. Сатіс у нас залишилося, бо нашим підрахункам без житла 15 тисяч людей. Значить, в такому стані 24 будинки, всього багатоповерхівок по місту Харкова 2100. Я би насправді розглядав у нашої зустрічі приміщених людей 183 умови там. Я би скоріше за це розглядав спочатку. Якщо потрапляння ось таке було, то вже дім відновленню не підлягає, тому що він втратив свої здатності несучої, тобто конструкції воно не було. Друга бригада попала якраз тоді в бій, то там де знищено було. Точно нельзя это все восстанавливать. Тем более, что держава повинна забезпечити с точки зору. Повинні знайти ті чи інші гроші, кредитні лінії, як держава. Держава повинна забезпечити з точки зору гарантій, а міста повинні знаходити класні проекти і знаходити гроші. Тому що на містах губернатори і мери швидше будуть знаходити ті чи інші європейські програми щодо будівництва житла. Десь державні програми, десь місцеві програми. Ну, це шанс. Шанс нове обличчя буде мати ось такий район. Питання ж не в тому, що ти їм поставиш фільм. Це правильно поставити зараз. Фотографію справа зверху, це Чугуїв, це перший взагалі снаряд, який прилетів до району. Щодо газу, ефективне постачання 2270. Ми постійно... А зараз у нас вже мені здається, що якщо є можливість, безпосередньо біля будівлі, ось тут знаходилася. Ще одна ось там була. Ось та, відповідно будівля теж був в СНГР. І за цією там оторону. Ось там сумку. Так, так, так. Ну і за відповідно там попередніми даними. Через місяць після. Це можна.